Перед концертом ми маємо генеральну репетицію, яка і таким є лакмусовим папірцем для нас. Ми знаємо, які є мінуси, які плюси, що ми можемо виправити, стоячи тут, вже на сцені, безпосередньо тут, де ми будемо виступати. Всі концерти – це дуже кропітка праця і артистів, і моя як керівника. Я виріс в українській пісні, я зростав в українській пісні, мені прививали любов до української пісні і в музичній школі, в музичному училищі, згодом консерваторії, тому по життю українська пісня – це дуже важлива річ для мене особисто. Нехай
збираючись з друзями, колегами по роботі, що буває досить часто, ми, звісно, обов'язково співаємо за святковим столом чи біля вогнища на природі. Особливо любимо співати українські народні пісні, адже жити в Україні і не співати, і не знати українських пісень просто неможливо. Недарма ж кажуть, що народна пісня – то душа народу. Ми любимо співати і жартівні, веселі пісні, і безліч існує ліричних пісень про кохання. Особливо подобається пісня «Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав». І можна сказати, що українська пісня – це щось неймовірне. В ній чудово поєднується пісенність української мови та краса нашої мелодики. Ти до душі твої.
Важко виділити якийсь конкретний момент, напевно, знайомства з народною піснею, адже з дитинства ми десь все одно чуємо ці пісні, дорослі співають або десь в кінофільмах, навіть в мультфільмах ці пісні завжди лунали. Але дійсно перше моє знайомство було таке вже, коли я став студентом музичного училища і перший раз вживу почув професійний хор. І тоді, ну дійсно, я відкрив для себе українську народну пісню зовсім з іншого боку. Дійсно відчув її красу, мелодичність, ну і гармонічну таку наповненість. Do you know my name?
Десь півроку ми його вчили. От тільки Віталій Самолюк написав музичний твір якийсь, ми його відразу беремо в роботу. Наступне, наступне, наступне. Те повторюється старе, нове одразу оспівується і опрацьовується. Тому такі моменти, можна сказати, було труднощами, тому що не було побудови ще концепції цілого концерту. Плюс в творах музичних використовуються різні музичні інструменти. Це теж є трудність. Плюс театралізація дійства хорового. Це є теж хоровий театр, це теж є трудність. Але ми вже звикли до цих труднощів, тому ми їх долаємо, ну, не за день-два, а за трошки більше часу, але все вдається.
Українська народна пісня – це для мене, це наша душа, це моє дитинство, це наша батьківщина. Вона відображає характер нашого українського народу, пісенного, поетичного. Вона відіграє важливу роль у розвитку нашої національної свідомості. І я рахую, що на сьогоднішній день наша молодь, наші студенти – це неможливо, щоб не вивчити глибоко творчість народної пісні. І того ми популяризуємо, виконуємо народні українські пісні, бо це наша душа. Дякую!
Кожне аранжування це є особисто індивідуальне, тому що відповідно до літературного тексту, який опрацьовується, оспівується в музичному творі в хоровому, є відповідно інше аранжування. Це сучасний погляд на автентичну пісню. Перший такий жанр, з яким я якби себе у ньому розкрив. Тобто до цього в мене було багато іншої інструментальної музики, симфонічної, камерної. І, власне, хорова музика дала мені новий спектр діяльності. Я полюбила українські народні пісні в обробці Віталія Самолюка. Обрати одну – це надзвичайно важко, тому що усі його пісні – це оригінальні, сучасні і надзвичайні. Для мене велика честь сьогодні заспівати одну із його збірки – це «Унісвіти місяченьку».
З українською народною піснею я познайомився, напевно, ще з дитинства, якого не пам'ятаю, коли мама з татом співали мені українські якісь народні пісні, колискові. Потім вона мене супроводжувала і в шкільні роки, і в студентські, і зараз також в хорі є невід'ємною частинкою нашого репертуару. І, напевно, це така, такий спосіб поринути в українську музичну сутність, це є українська народна пісня.
Українська народна пісня, вона викликає найрізноплавніші емоції. В основному в нашій програмі представлені і жартівливі пісні, і такі глибокі, наповнені смутком і жалем пісні. Тобто, з одного боку, українська пісня, вона несе посмішку, усмішку, якесь натхнення, радість, жарт. А з іншого боку, вона наповнена таким глибоким колективним співпереживанням, такою печалью, коли козака віддають у військо, а його дівчинонька чекає. І, ну, взагалі бувають пісні, просто коли табунами мурахи ходять по всіх частинах тіла, і дуже-дуже таке наповнення емоцій.
Не буває такого концерту, щоб був без хвилювання. Тому що всі ми люди, маємо емоції, переживання, навіть коли немає публіки, коли це концерт, там, коли ми записуємо, так, відео, роботи. Однозначно є хвилювання, завжди. І особливо перед соло, перед якимись високими нотами. Всі музиканти це розуміють. Мелодії майже всі вдаються, але деякі просто потребують більшої, скажімо, більшого часу, більшого вдосконалення, працювати над якимись мелізмами. Найбільше до душі мені припала пісня «Ой там на горі» через мультфільм, верніше завдяки, напевно, мультфільму «Жив-був пес», вона здобула трохи таку застільну репутацію, але у виконанні нашого хору вона прозвучить по-новому, надзвичайно ніжно та чуттєво. Ой, там, на круті, ой, там, все.
В такому аранжуванні надзвичайно дуже приємно, що наш артист хору аранжував ці твори народні. Народна пісня, вона взагалі відрізняється українська якоюсь такою мелодичністю і якоюсь такою пронизливістю. Досить багато пісень у нас, на жаль, сумні, але вони настільки мелодійні, настільки якісь гарні і щирі, що неможливо їх виконувати не від щирого серця. Мене надихнула автентична пісня. Її багатство, різноманітність і її надзвичайна мелодичність та щирість української душі от саме в українській пісні. Мені подобаються ці аранжування Віталія, і я вам скажу, я їх відчуваю. Мені здається, що це треба родитися українкою, і ти будеш відчувати цей колорит української народної пісні навіть в будь-яких аранжуваннях.